Надбання Америки. У Сполучених Штатах бібліотека Конгресу відібрала 20 фільмів, які зберігатимуть для нащадків. Що це за кінострічки і чому саме їх тепер зберігатимуть вічно? Із Вашингтона Дмитро Анопченко. Ось це, мабуть, впізнали. Бібліотека Конгресу США. Найбільша, найвідоміша у Сполучених Штатах. З унікальною колекцією зі 170 мільйонів екземплярів. Ну і, звісно, тут книжки, але не тільки книжки. Є ще мапи, манускрипти і, здивуєтеся, величезна кількість кінофільмів. В історичний будинок, радше схожий на музей, приходять і туристи, щоб зробити фото в інтер'єрі та побачити безцінний примірник Біблії Гутенберга чи перше видання Декларації Незалежності, і постійні читачі. Їм, аби хоча б поглянути на обкладинку кожної книжки, що тут є, не вистачило б і двох століть, загальна довжина полиць – тисячі кілометрів. Ну а ще тут дбайливо колекціонують хроніки, унікальні чорнобілі кінострічки, а віднедавна і сучасні шедеври. Ну і щороку тут відбирають 25 американських фільмів, які зберігатимуть вічно. Тобто навіть якщо на кіностудії, яка володіє всіма правами, або у режисера, який завжди має свою режисерську копію, щось станеться, тобто пожежа, стихійне лихо, вкрадуть плівку, вона назавжди буде у фондах бібліотеки, як національне надбання. Кому цю привілею надати, а кому відмовити, завжди складний вибір. За підсумками 2020-го відібрали дуже різні фільми. Тут і класика Стенлі Кубрика, «Механічний апельсин», де Малькольм Макдауел зіграв одну зі своїх найкращих ролей. І навіть «Шрек» – мультик, який зібрав у прокаті півмільярда доларів, і який навіть отримав «Оскара». Або, наприклад, супергеройський бойовик Крістофера Нолана «Темний лицар» із серії картин про Бетмена. Той же Кріс Нолан вважає це за величезну честь, хоча він і отримав безліч інших нагород. А уявіть лише, що відчувають маловідомі режисери, коли розуміють, що їхні фільми ми теж відібрали разом із роботою Нолана. На відміну від Канн, де цінять лише інтелектуальні стрічки, і Оскара, де блокбастери відверто не люблять, бібліотека Конгресу відбирає фільми, які вплинули на Америку і в чомусь її змінили. І байдуже, це Голлівуд, авторське чи навіть аматорське кіно. Так, в переліку фільмів 2020-го опинився німий фільм Чарлі Чапліна. А серед фільмів, що відбирали у минулі роки, і «Матриця» була, і «Термінатор». Коли фільм виходить, експертна комісія, щоб не голосувати під впливом емоцій, чекає 10 років. І лише потім оцінює, чи став він класикою в своєму жанрі, чи запам'ятався. І затверджує його як національне надбання Америки. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».